Білоусов має піти з свого поста, тому що він неодноразово забороняв мирні зібрання. Він якби був прибічником, ну не прибічником, а йшов на поводу у Тулуба. Нам це не подобається. Плюс він комуніст. Ми якби проти нього виступали. Ми не вищий чин, є особовий стан людей, який за це відповідає. Який думає про подальші дії взагалі. Тому ми залишимо самі, що сидіти, будемо гадати і робити якісь необдумані дії. Все так просто не буде. Мерія буде функціонувати, але з новими особами. Багато людей розділяють наші погляди, і станом на 23 число близько 250 людей вже є, які вже готові патрулювати наші вулиці, які весь час знаходяться на барикадах.